залі Українського дому «Перемога», депутати міської ради Тернополя, депутати попередніх скликань, колишні міські голови, представники громадських організацій та керівники органів та установ самоврядування. Саме завдяки їхній праці Тернопіль оновлюється та розвивається. Дуже багато речей, які робляться реально в місті, вони не завжди, можливо, сторонньому оку помітні. Але коли проходить певний період часу, звернутися назад, порівняти з тим, що було рік тому, два роки тому, тоді можна робити певні висновки, наскільки місто змінюється. Я думаю, досягненням є те, що постійно місто оновлюється. Місто отримує постійно якісь нові споруди, постійно відбувається якась реконструкція, оновлення місця. Є певні проблеми, які взагалі знімаються як тільки для міста Тернополя. Інші вирішуються частково, але це постійний процес. Це речі, які неможливо вирішити за один день чи за один рік. Робота в органах місцевого самоврядування насамперед – велика відповідальність перед людьми. А із своїми проблемами у міську раду їх приходить чимало. В день, наприклад, до мене так само приходять люди, звичайні тернополяни, просять або якусь консультацію, якесь роз'яснення, або звертаються вже з допомогою. В день це може бути там, від 10 навіть до 100 осіб, залежно в який період. З нагоди Дня місцевого самоврядування кращих працівників відзначили подяками та подарунками.